Розмова з пароплавом. Вірш-діалог. Анатолій Качан. Пароплав, пароплав, де ти плавав, де бував? Нещодавно в теплім краї я на якорі стояв. Пароплав, пароплав, ти на полю запливав? Запитайте в мене краще, скільки бур я подолав. Пароплав, пароплав, скільки ж бур ти подолав? Запитайте в мене краще, як я в морі сумував. Пароплав, пароплав, а за ким ти сумував? За оцим морським причалом, до якого я пристав.